Україна колядує, колядує вся земля. І навіть електростанція. Уже традиційно дзвінка коляда лунає з актового залу Бурштинської ТЕС. Привітати працівників Бурштинської ТЕС приїхали вихованці музичної школи. Діти з великим ентузіазмом, з великим задоволенням їдуть сюди, бо тут працюють їхні батьки. Мені хочеться від себе особисто, від колективу музичної школи привітати весь колектив Бурштинської ТЕС з Різдвом Христовим, побажати всім мирного неба, побажати всім міцного здоров'я, побажати всім творчої наслаги, любові, миру, злагоди, добра, достатку, Божої опіки і Божого благословення. Для діток колядувати на станції дуже відповідально, адже тут працюють їхні батьки. Я би хотів побажати, щоб вони довго так гарно працювали. Боже, щастя, Діти з задоволенням приймали участь у театралізованій виставі, вживалися у ролі колядників. Багато хто з учасників різдвяного дійства уже не вперше приїжджає на станцію. Як тобі твоя роль? Дуже класно, вже рік підряд тоже. Я того року мала бути Василком, але, на жаль, я не доступав у Запоріжжя. А цього року я вже ставлю. Коляда, щедрівка та вертеп – це чудові українські традиції та особливо приємно, коли їх відроджують діти, кажуть працівники ТЕС. Якщо чесно, чекали. Чекаємо кожного року з радістю, з нетерпінням, завжди чекаємо. Вітання. Це приємніше, це своє. Словами подяки не обділив колядників і директор Бурштинської ТЕС Денис Шмигаль. Ми з вами почали новий рік такою гарною колядою, такими гарними вашими виставами. Дякую вам дуже, ви чудові. Бажаємо вам навзаєм здоров'я, бажаємо вам гарного настрою. Вашим наставникам бажаємо також успіху, здоров'я пісного і всього самого найкращого. Ніщо не гуртує краще, ніж рідні звичаї і традиції, переконані на станції. Адже саме вони дозволяють нам відчути єдність. Саме у них закладена сильна енергетика, що передається з покоління в покоління.